українська співачка-онука продала права на використання своєї пісні у новому фільмі російського режисера Федора Бондарчука. Правда, в релізі це не вказано, але у стрічці пісня виконавиці все ж звучить. Макс Гордієнко, лідер об'єднання «Заради громадської безпеки», пообіцяв, що у співака Івана Дорна тепер в Одесі будуть проблеми після його скандального інтерв'ю. Про це Гордієнко написав на своїй сторінці у Фейсбук. Відзначимо, що найближчий концерт Дорна в Одесі заплановано на 9 червня в клубі «Ібіца». Відомий режисер Люк Бессон вирішив зробити приємне усім шанувальникам його культового творіння «П'ятий елемент». До 20-річчя з виходу фільму на екрани випустить новий «П'ятий елемент». Тепер стрічку випустять у форматі 4К новій цифровій якості. Будинок моди Крістіан Лабутін порадував шанувальників випуском нової колекції макіяжу, яка стане частиною цьогорічної б'юті-лінійки бренда. Колекція макіяжу отримала назву Metal Nude і включила в себе нові відтінки лаків для нігтів і лакових помад для губ. Їх особливістю є металевий фініш, який став безумовним трендом літа 2017. Крім того, на особливу увагу заслуговують і відтінки новинок. Всі вони виключно у нюдових тонах.